Буду читати Євангеліє Матфія, 12 розділ, з 33 го вірша нижче. Або визнайте дерево добрим, і плід його добрим, або визнайте дерево недобрим і плід його недобрим. Бо дерево пізнається з плоду. Породження гадюче. Як ви можете говорити добре, коли самі недобрі? Тому що від повноти серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а людина лиха з лихого скарбу лихе виносить. Кажу вам, що за будь-яке пусте слово, котре вимовлять, вимовлять люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо від слів своїх виправдаєшся, і від слів своїх будеш засуджений. Мені подобається, як цей уривок названий в деяких бібліях слова. Свідок серця і чим наповнене серце, я одного разу своїм батькам сказав, що ну я не один раз говорив, але одного разу так я запам'ятав, що сказав, що я їх люблю, і вони у відповідь сказали мені, що ти краще проявляється на ділі. І знаєте, ми, наше серце воно може бути наповнених добрих справ, Ми готові допомагати е, всім людям, але якщо це лишаються лише слова. То, то є, так би мовити, ну пусте. І важливо нам робити і підтверджувати свої слова ділами. Можливо, навіть краще, нехай будуть діла і менше слів. Е Кожен з нас він є посаджений в Божому саду. І є такі рослини, які і ми не створені поразитувати один на одному. Є такі рослини, які поширюючись на дереві. Вони настільки його виснажують, що воно потім всихає. Також є ліани, здається, вони гарні, вони настільки обростають дерево, але потім під своєю вогою вони його просто розламують. Є таке навіть явище обхльостування дерев, це коли зазвичай це береза або верба. І якщо біля них є дерева, і коли йде сильний вітер. То потім сусідні дерева страждають і виростають з однобокою кроною, і потім, можливо, з часом також ну, помирають, всихають. І Бог він настільки продумав все в церкві, кожного насадив на тому місці, там, де ми маємо перебувати. І там, де можливо, відбувається обхльостування, то він пересаджує. Тому що для нього важливий кожна, кожна людина. Для нього важливий кожен із нас. Коли на ранковому служінні хто був? Хтось був на ранковому? Слава Богу, що ви і ввечері, і в день були. Коли вимкнулось світло, не знаю, як ви, але я зауважив, як по особливому заспівала церква. Напевно, кожен в залі відчув себе невід'ємною частиною хору. І кожен із нас в церкві він є важливий. Був період, коли люди приходили до храмів, слухали, наче слухали слово, але у зв'язку з тим, що це було не незрозумілі для них мові, вони нічого не розуміли. Вони не були навчені, що вони можуть мати особистих стосунків з Богом. Якщо ти хочеш мати прощення гріхів або звільнення гріхів, або щось ти хочеш отримати, купи собі індульгенцію. Якщо ти переживаєш за своїх предків, які померли, і вони були... В якихось гріхах або були в якихось залежностях, ти також можеш і їхні гріхи. Але не була донесена істина, що немає посередників, немає якогось особливого храму, або немає чогось такого, особливої якоїсь людини, яка все може змінити в їхньому житті. Не було сказано людям, що лише є один посередник людина Ісус Христос. І якщо проаналізувати старий заповіт, то ми можемо помітити, коли серце народу ізраїльського, воно було приліплене до Бога, вони переживали різні благословіння. Вони йшли на війну, вони мали перемогу. Навіть був такий період, коли панував мир. І якщо далі так аналізувати, коли між ними почала, так би мовити, поширюватись збиранина, це народ, народи різні, і починали роптати, починали різні вводити, так би мовити, нововведення, серце Божого народу воно приліплялося до різних божків, воно приліплялося до мерзот тогочасного світу, і за цим ішло руйнування. Руйнування народу. Вони йшли на війну, вони отримали отримували поразку. Вони втрачали Боже благословіння, Божу присутність серед себе. І були такі періоди, що доволі довгі довгий період часу вони перебували в рабстві через те, що вони просто відсуралися і відвернулися від Бога. Ми з молоддю минулої суботи розмірковували. На тему таку реформація серця, і дійшли згоди, що ми потребуємо реформації серця кожного дня. Чому? Через те, що день у день відбувається боротьба, що сьогодні наповнить моє серце. В чому я сьогодні буду перебувати, що буде володіти моїм розумом, моїми думками? і Інколи просто прийти, нажати якусь кнопку або зайти на якийсь сайт, і потоки зливаються в твоє серце, ти ну, не прикладаєш ніяких зусиль. Але питання, наскільки чисті ті джерела, ті потоки, які льються, і які наповняють наші серця. Реформація вона не почалась з суспільства, з церкви, вона почалась з людини, з серця людини. І зачитаємо. Післання до Филип'ян, третій розділ з восьмого віршика. Та й усе я вважаю маронотною заради переваги пізнання Христа Ісуса, Господа Мого. Для нього я від усього відмовився і все маю за сміття, щоб надбати Христа. Коли Лютер і Кальвін вони приліпилися до пізнання істини, вони переосмислили, наче глянули на тогочасну церкву, на тогочасне е викладання, так би мовити, або проповіді, і вони усвідомили, що є щось більше, потрібно пізнати чогось більшого. І інколи ми звертаємо увагу на щось. Таке зовнішнє. Хтось щось більше має, хтось щось більше отримав і тому подібне. Але інколи ми забуваємо про духовні речі, які в нашому житті вони є ціннішими і вони є важливішими. Так вони, можливо, на перший погляд невидимі, але вони сильні і вони важливі. І необхідно дбати про те, щоб на другому служінні навіть згадувалось, щоб пізнавати більше. Бога. Тому необхідно реформувати свої стосунки з Богом в молитві, коли ми читаємо, розмірковуємо над Словом Божим, коли ми співаємо псалми, зважувати на те, як ми це робимо. Тому що інколи буває, тільки розчули в очі, там щось побурмотав, поставив галочку, що помолився, побіг на роботу, на навчання, і, і здається, все, а потім прийшов додому. Ліг, поки ще не закінчилась молитва, а ти вже спиш. І цього недостатньо. Я коли працював, ми їхали на інший, ну, з одного об'єкта на інший. І я був настільки втомлений, що я, стоячи, засинав. І коли я вийшов з маршрутки, брат каже: пішли, вип'ємо кави. Я кажу: Я каву не п'ю, я не хочу. І він каже: «Сергію, я хочу, щоб ти мене слухав. Ну, бо він любить говорити, і я, я, я був в такому стані, що я дуже часто пропадав, не чув його. І наскільки Бог Він бажає, щоб ми мали цю спільність з ним. Не просто так мимоволі пару слів або е, коли ой, треба прочитати Біблію пару віршиків. Ні, цього недостатньо. Я знаю по собі, я люблю спілкуватись із своїми друзями. Я провожу фактично цілий день спілкуванні. Uh, і Ісус, він є найкращий друг. І скільки часу я проводжу з Ним? І невже його інколи буває достатньо для мене? Я думаю, що ні. І важливо повертатися до. Ну, реформація вже неодноразово на цьому наголошувалась. Це не руйнування чогось, це повернення до істинного, що було започатковано спочатку. Це відновлення. І знаєте, як буває. Перед тим, як приїдуть гості або перед святами вдома, не знаю, як у вас, але в нас генеральна уборка. Інколи буває просто прибирання, а інколи буває генеральне прибирання. І... З генералом. З генералом, так. Інколи буває, ми похожі щось до такої обставини життя. Приходить хліболамання. Ой, точно, це ж мені треба приготувати своє серце, тому що я буду приймати участь в заповіді, у видимій заповіді, згадувати. Або я буду приймати участь в служінні. Я не хочу, щоб через якийсь мій гріх, або через, можливо, мою ем, відсутність в церкві я буду щось розповідати, або буду чимось ділитись, і мені треба привести себе в порядок. Цього. Я вважаю, що цього не має бути в нашому житті, бо інколи ми хочемо, щоб от в такі моменти перед хліболаманням Бог прийшов в наше життя, отак, от все по нашій молитві забрав. Хліболамання пройшло, і знову засмічується наше серце. Важливо, щоб ми бажали присутності Божої в нашому житті, в нашому серці, не на наших умовах. Не тільки як тривога, так до Бога, що Боже, в мене ось завтра да, учоба починається. І мені потрібна твоя допомога. Не тільки коли я захворів, не можу відвідувати церкву, Боже із сили. Мене я хочу бути в церкві, а потім приходиш до церкви і ти літаєш десь за хмарами. Але важливий такий капітальний ремонт на Божих умовах, щоб відбулася повна зміна наших стосунків з ним. І не просто, щоб це був, було слово якесь, але щоб справді наше серце воно прагнуло до цього. І я зачитаю з 50-го Псалму, 12-й віршик. Серце чисте витворив мені, Боже, і Духа правди віднови в єстві моєму. Щоб серце чисте, і щоб ми пильнували над чистотою свого серця. Тому що зараз ми маємо прямий доступ до Божої дії, сили, благодаті. І давайте не будемо цим нехтувати. І тому я закликаю нас до молитви, щоб ми переглядали свої серця, і ми молилися, щоб Бог давав нам мудрості і. Сили пильнувати над тим і стояти на сторожі наших сердець, щоб звідти текли ріки живої води, Станем для молитв.